Ну, яким чином я порушую їх? Яким чином? Ну, ви на їхньому подвір'ї будуєте. На якому їхньому подвір'ї? Як на якому? От їхньому подвір'ї. На якому їхньому подвір'ї я буду тут? Це є земельна ділянка надана суверенно. А це не подвір'я наше? По закону, кстати, по закону, от юрист є. Надана земельна ділянка в оренду не надає права, не надає права. На що? На, як там, ну, коротше, перед третіми порушено ці, як вони називаються, права третіх осіб. І земельна ділянка орендареві не надає право порушувати права третіх осіб. А треті особи, перша особа, так як ви кажете, це суд міськвиконком, друга особа – це є ви, а третя особа – це є ми, це є мешканці. І наші права тут порушуються, ми так вважаємо. Земельна ділянка дає право вчиняти такі дії на підставі, чого не дається земельна ділянка, відносно її статку. Стату земельна ділянка для будівництва, квартира, ми вважаємо, що там були порушені права третьої сторони, тої жителі. Навколишніх будинків. Інтереси жителів представляє влада, особисто пан Анушкевич. А хто, а чого, хто вам так це сказав? Не представляє він ваші інтереси. А для чого нам мер міста? Як для чого? Він керує місто.